Відомий закарпатський художник Віталій Дорош презентував нову роботу – картину «Повітряна тривога». Картина під назвою «Повітряна тривога». Я її приурочив до Дня Матері. Хотів просто показати нашим українцям, що в нас є така чудова мама, яка нас народила, яка в нас єдина, і ми її діти. Карта України, яка встелена маками, соняхами та колосками. Проте водночас стікає кров'ю та передає весь біль українського народу. Картина була побудована на символізмі, використовував такі рослини, як маки, соняшники, пшениця, калинка. І там, де повітряна тривога, там був мак, а мак – це взагалі символ якби краси дівочої, але інший символ, який означає – це біль, війна, кров. І в цьому випадку це було як там, де ракети літають, де вони бомблять наші території. Оце от показувало ці місця. Кожна квітка на полотні несе свій глибокий та водночас трагічний сенс. Соняшник – це життя, це радість. Навіть цей от колір, якщо подивитися, він не червоний, він жовтий. Він взагалі якось зразу посміхатися хочеться. У День матері Росія завдала чергових ударів по нашій батьківщині. Ми всі як один відчули біль за нашу спільну неньку – Україну. Написання, намалювання цього твору був вірш моєї мами, який я прочитав, і мене ще більше якби надихнуло. Як болісно за нашу Україну, за вбитих і катованих людей, за кожен дім, засипаний у руїну, за матерів недоспаних ночей. У цій картині кожен знайде свій особливий сенс, адже особливо важко війну переносять діти.